Без тепла – три житлових будинки та заклад загальної середньої освіти. Такі наслідки пориву тепломережі, що стався по вулиці Земська по обіді 8 грудня. В даний момент пошкоджена діаметр 150-та труба. Зараз підготовчі роботи, розриття проводиться. Ми вже знайшли місце пориву цього. І в даний час перекрити 7 школа і 3 жилих будинків – Миколаївська 116, 114 і Земська 21. Ліквідовувати аварію одразу ж взялися майстри комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Володимир Остапенко, начальник дільниці, зауважив, що аби повноцінно полагодити тепломережу, знадобиться чимало часу. Отож, наразі комунальники планують виконати роботи хоча б частково, аби увімкнути опалення у житлових будинках та закладі освіти. А от продовжить ремонтні роботи майстри підприємства вже зранку 9 грудня.